Равенна – це місто мозаїк. Ви можете побачити мозаїки усюди – в церквах, домах, магазинах, музеях, галереях і у воді. На вулицях ви можете побачити, як оформлені назви вулиць. Я б це місце назвала столицею мозаїк світу. Період найбільшого розквіту Равенни уже в минулому, але завдяки краси мозаїк Равенна й досі культурний центр. Мозаїки настільки прекрасні, що від них складно відвести погляд. І це правда. Мозаїка занурює у світ античності, демонструє особливу божественну красу. Мавзолей збудований приблизно в другій чверті 5 століття та оздоблений найдавнішими зі збережених равенських мозаїк. Хоча споруда приписується Галлі Плацидії, дочці імператора Феодосія Великого, мавзолей не став її місцем поховання. В архітектурному плані мавзолей є цегляною спорудою в ломбардському стилі, товсті стіни і невеликі вікна, що нагадують бійниці. Довжина мавзолея трохи не дотягує до 13 метрів, ширина трохи перевищує 10 метрів. Підлога покрита мрамором. Мавзолей виглядає як багато вишукана скринька. Мозаїки хоч і присвячені різним сюжетам, але утворюють органічно єдине ціле. Ці вони наслідують античну римську лістичну музичну традицію, хоча походження самих майстрів досі спірне. Світло проникає в мозаїк крізь невеликі вузькі вікна, набуває золотого відтінку через те, що проходить через алебастрові плити, якими зайшли вікна в 1908 року. Враження від золотистого світла підсилують жовтуваті мармурові плити, якими нижня частина стін була облицьована в кінці 19 століття. У центрі напівсферичного купола помічений золотий латинський хрест 800 золотими зірками, об'єднаними в концентричні кола. Хрести зірки поміщені на синьому тлі, реалістично зображаючи нічне небо. Ця мозаїка демонструє торжество Христа над смертю, його абсолютну владу над створеним світом. Христос символічно показано як сонце правди, оточене його світлом. Мозаїка вказує на Христа як на світило, яке не може осягнути тьма. Христос є змістом і центром існування Всесвіту, готовим і бажаючим об'єднати навколо себе все людство. У хоровод зірок, що оточують хрест, включаються євангелісти, що знаходяться в кутах склепіння, представлені їх золотими символічними зображеннями – левом, тільцем, орлом і ангелом. Стеля в гілках мавзолею покрита складним музичним орнаментом, що символізує райський сад. Це просто неймовірно, хочеться постійно на них дивитися. А якщо дивишся детальніше на зірки, крила, то здається, що там все рухається. Це свідомий хід, який застосували художники, щоб створити внутрішню динаміку. Апостол зображений так, що продовжують поворотами своїх фігур розпочати в мозаїці куполи круговий рух. Воно завершується у східному люнеті, де зображення апостола Петро та Павло. Пожертвував чотирма апостолами, мозаїсти не хотіли порушувати симетрію. Взагалі, через те, що тут так мало місця, складно вставляти багато фігур. Учні Христа зображені повний зріст з руками, піднятими до зображеного на стеля хреста, висловлюючи євангельський заклик Ісуса «Візьми хрест свій, йди за мною». Апостоли зображені в сенаторських тогах, їх рука піднята вгору в традиційному сенаторському жесті вітання. Всі апостоли наділені специфічними портретними рисами. Хоча тоді іконографічний канон ще й не сформувався у 5 столітті, пізнати зображених персонажів неможливо. Винятком є апостоли Петро, зображений з ключами, і Павло, високе чоло, типові єврейські риси. Апостоли продовжують рух, який почався з зірок крил на стелі. Апостоли руками, прославляючи Ісуса, продовжують динаміку. Обличчя апостолів можуть здаватися простими на перший погляд, але якщо роздивитися, то ви побачите, наскільки вони потужні та виразні. Над Петром і Павлом є розкрита раковина. І якщо подивитися у центр цієї раковини, то можна побачити зображення голови птаха. І тоді ця розкрита раковина перетворюється на символ Святого Духа, який простягається і покриває собою апостолів.
Під вікном у кожному люнеті, тобто між фігурами апостолів, розміщені мозаїчні зображення чаш або фонтанів, з яких п'є або поруч з якими сидить пара голубів. Це ранньохристиянське символічне зображення душ, які п'ють джерела живої води в раю. Ісус зображений в образі молодого безбородого юнака-пастуха, навколо якого по зеленій траві гуляють вівці. Месія лагідно торкається до однієї з них, але погляд при цьому звернений в інший бік. Завдяки такій позі пастир стає смисловим центром мозаїки. Він бачить всіх своїх овець, і всі вівці дивляться на нього. На відміну від катакомбного живопису, де пастир був звичайним сільським пастухом, тут Ісус одягнений у золотий хітон, а на колінах лежить пурпурний плащ. Він сидить на пагорбі, образ трону, тримаючи в руці хрест, який виступає в ролі імператорського жезла. Для мозаїки характерні тонкі переходи кольору, використання напівтонів для зображення шкіри. Все це поряд з мозаїкою, яка обрамляє пишну раму, свідчить про вплив античного мистецтва. Ця мозаїка має багато версій. Одна з них – це сам Ісус або якісь інші отці. Але є одна найпоширеніша версія цієї мозаїки, на якій зображений саме святий Лаврентій, що йде прийняти смерть на палаючому в центрі композиції багатті. Його одяг, який розвивається на вітрі, демонструє бажання мученика прийняти смерть за Христа, а решітка в цьому випадку тлумачиться як знаряддя його страти. Хрест у руках мученика пояснюється як процесійний хрест, а книга – псалтир. Ці два предмети вказують на діяконський сан Лаврентія. Комбінація з Євангеліями, що лежать в шафі, хрест і книга в руках Лаврентія символізують те, що він прийняв мучеництво, наслідуючи Христа і засвоївши його вчення. У західній та східній гілках мавзолею за саркофагами можна побачити ще дві символічні ранньохристиянські мозаїки. На них пара оленів жадібно п'ють з джерела. Сюжет мозаїки навіяний віршами 41-го псалма. Як лань прагне до водних потоків, так прагне душа моя до тебе, Боже. Традиційно пара оленів тлумачиться як символічне зображення християн, які перейшли в християнство з юдеїв і язичників. Ось які ці мозаїки неймовірні. І ви вже побачили, як майстри детально пропрацьовували просто кожну мозаїку. Наскільки їм було важливо показати їхню культуру, їхні традиції. І це ми все бачимо на мозаїках 5-6 століття. Для мене особливо неймовірне те, що ці мозаїки, вони збереглися. Уявляєте? Це мерельйозо. Особливо я дуже люблю мозолей Гали Плацидії, тому що він невеликий. І тут просто неймовірні стелі. Ви бачите, скільки тут зірок, наскільки тут яскраві кольори, наскільки воно все переливається один в одного, і наскільки це гармонійно. Тому для мене це просто, як кажуть, любов. Сподіваюсь, що ці мозаїки могли якось і вдертися і в ваше життя. І до зустрічі! Look around!